стаються найвеселіші ситуації в житті. За 20 хвилин до Нового року в ліфті. Вам на який поверх? Та на 7-й. Ну і мені, будь ласка, на 8-й нажміть. Здається, застряли, правда? Напевно, це як перегруз. Ні-ні, спокуха. Тут написано, що ліфт до 400 кілограм. Отож, панове, хто скільки заважить? 100. 120. Все нормально, 130. Ну, в сумі 350, все нормально. Так. В чому діло, я сі питаю? І я 56. Гацеляк Богдан Володимирович. Чуєш? Дрібненький. Ти як взагалі сюди попав? Без мила. Ти що, з фракції Ляшка? А звідки ви знаєте? Хлопці, хлопці, не каріздиться, хто звідки. Треба якось вирішити цю проблему. Давайте я зв'яжусь з оператором. Добрий вечір тобі. Я перепрошую, ми тут в ліфті застряли. Пане господарю. А що нам робити? Радуйся, ой, радуйся, пип-пип. Ні, та мужики, куди ви дзвоните? Там взагалі немає що ловити. То або самі виролимо, або ніяк. Ні-ні, пацани, то якась фігня. То якщо я до Нового року не встигну в квартиру, то я знов ялинку не винесу. Вона ваша до сих пір вдома? Ну да. Ще не усипалась? Я вам скажу більше. Вона вже прийнялась і почала продолносити. Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих! Дрібний мліє. Пацани, давайте вдихнемо, щоб мілкий видихнув. Нормально, нормально, все. Добре є, так. Ні-ні, я не можу так просто стояти, нічого не робити. Я зв'яжуся з ліфтером. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам, ба-ба-ба-бам. Ви не повірите, але ви додзвонились в монтерську службу. А якщо ви застрягли, натисніть один. Якщо ви хочете з'єднатися з оператором, натисніть 2. Якщо всі кнопки спалені, залишайтесь на лінії. Куди вам діватись? Перепрошую, ми тут застряли, що нам робити? А, застряли, нема проблем, але є проблема. 70 гривень на солідол. А чо так дорого? Бо з 3 грудня акциз на солідол піднявся. Ні, я принципово не даю гроші на алкоголь. І я тим більше не дам грошей. Я на водяру ні гривні. Правильно. Так. Пацани, без солідола діла не буде. Я тобі ще раз кажу, на горілку ні копійки. Шановні абоненти, це ваш демократичний вибір. Якщо ви його зміните, звертайтесь до Петровича. А! Ваш дзвінок важливий для нас. Залишайтесь на зв'язку. Бацьки! Раз, два, три! Нормально, нормально, нормально. Слухай, дрібненький.
Це такий дрібненький. Мало їж? Не в тому справа, в мене просто проблеми з обміном. Чуєш, то в Гонтаревої проблеми з обміном. А ти що, жри, бо умреш? Добре, так, що буду. Ну, бачу, ми тут надовго. Ну, давайте якось познайомимось поближче там. Я знаю, хто де працює. От ви, наприклад, де працюєте? Ні, та вам не цікаво буде. Ні, до чого? Ну, всі професії важні, всі професії. Ну, ти ж в курсі. Ну, давай. Ну, я цей піскосій. Хто? Чого ви ржете? Ну, я, коротше, на такій здоровій машині їжджу і на дороги пісок кидаю. Слухай сюди, піскосій! А що ти робиш в ліфті? Чого ти не на роботі, комунальник? Ні, ну, зараз в мене творча відпустка до березня. А якщо зима довша буде, то й до квітня, так. Бацьки! Нормально, просто... Просто, мужики, от не знаю, як ви це терпите? От капець, от як ви це терпите? Ні, ну я перепрошую, це не я. Та то пігменія. Та то навіть не я. Мужики, та я знаю, що то не ви, то я, але як ви це терпите? Цілий день там телен дзвоник від звеня. Летять мої коні з небес до землі, чекають на мене дорослі й малі. Хо-хо-хо. А чи всі чекають на мене в цьому ліфті? Так! А чи були ви чемні? Так! А скидаємось на солідол? Петрович, зараза, знову ти, я тобі кажу, я ні копійки тобі не алкоголь не дам, поняв? Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Горять мої труби з небес до землі. Так, все. То вже the end. Дивіться, я перший раз в житті не побачу. Якби привітання президента з Новим роком. Традиція. Ні, та чекай, чого ти переживаєш? Ну, і в мене є це, і в мене є цукерка Рошен від президента. Вітаю. Чекай, хлопці. В мене є коньячок п'ятизірковий від президента Грузії колишнього. О, а в мене є фотографія Ляшка. В чому прикол? Мужики, ну так рік півня наступає. Знаєте, мужики, що я вам скажу? Дивіться, а це ж таки є якийсь прикол зустрічати Новий рік в ліфті. Дивіться, 12:00, а я ще при пам'яті. Вперше в мене таке в житті! Хлопці, я вам більше скажу, в мене кухня настільки вузенька, там один отак єлі-єлі. А тут така компанія, взагалі шикарна! Я вам більше скажу, хороша чоловіча тісна компанія. Чуєте, пацани, а що ми не козаки? Що ми той ліфт не розсунем, чи що? Чекайте, просто. Хлопці, чекайте, я ж інженер-політех закінчив. Чекай, інженер-політех? Отам, постій, почекай, добре. Козак, давай зробим. На раз, два, три. Раз, два, три. Оп! Опа! Ну, нарешті зробили щось самі. Петрович, був би нормальний, знаєш, підійшов би, поміг би, і ми б Новий рік вдома зустрічали. Та ви просто привикли робити все так, щоб почекати, коли хтось прийде і щось зробить. А цей ліфт, на жаль, він як Україна. Тому що ліфтер вирішує більше, ніж весь народ.
Я скажу більше. Кожна кнопка – це наче область України. І серце болить за деякі попалені кнопки. Шановні друзі, бережіть Україну! З новим 2017 роком! Ось і пройшов черговий рік. Підвести підсумки давним-давно пора. Що нам приніс старий той дід, в якого міг і біла звати борода? За цілий рік весь негатив відправим за поребрик в сторону Кремля. Всі лунери і динери туди ж відправим купу львівського сміття. Вірим, забудеться, що нам не хочеться, вже навіть рак два рази свиснув на горі. Ах, як нам хочеться, нам дуже хочеться, щоб новий рік був кращим, ніж торік. Щоб долар впав і пострибав, забравши гривню із собою до гори. Щоб депутат декларував не мільярди, а фуфайку й кайдани. Щоб МВФ черговий транш пішов в державу, а не в чиїсь кошельки. Щоб гарант хоч щось продав, поки не злиплися від ліпи з каштани. Мріємо, що збудеться те, що нам хочеться, і буде знак із неба у вигляді зорі. Ах, як нам хочеться, як нам всім хочеться, щоб новий рік був кращим, ніж торі. І буде ніч, і буде день, і переможемо корупцію разом. І кожен з нас все ж донесе до урни свій скурений бичок. Вернем Донбас, повернем Крим, і мирним буде наше небо, дай нам Бог, що правнук внук і донька син ніколи би не жили при АТО. Знаєш, що збудеться те, що нам хочеться, бо заслужили привілеї ми такі. Ах, як нам хочеться, нам дуже хочеться. І новий рік, він буде значно кращим, ніж торік.